Мати вирила під коп, аби врятувати сина. Чого не зробиш задля рідної дитини? Неймовірна історія на Запоріжжі. Там 51-річна жінка, син якої довічно ув'язнений за вбивство, заходилася власноруч копати тунель під колонію, де той сидить. За кілька тижнів встигла зробити чималий підкоп, поки її не затримали. Щоправда, недовго, бо в поліції досі не знають, за яким законом кваліфікувати її дії. Вікна вдалося відшукати відчайдушну матір злочинця. Дивіться. Від місця таємного підкопу у лісосмузі до тюремних мур зо півсотні метрів. Утім, жінку, чий син довічно ув'язнений за вбивство, це не зупинило. Протягом кількох тижнів 51-річна мешканка Миколаївщини вгризалася у землю та прорила тунель глибиною 3 і довжиною 10 метрів у бік в'язниці. Кримінального підкопу нині ніхто не охороняє. Його на швидкоруч прикрили плівкою та дошками. Униз веде дерев'яна драбина, біля якої лишилася лопата копачки. Працювала жінка сумлінно, зробила широкий прохід та належно обтисала його стіни. Кубометри ґрунту завзята матір в'язня ховала ось у цій покинутій будівлі. Можна лише уявити, як жінка голіруч у торбах щоночі тягала цей вантаж. На місце підпільних земляних робіт жінка, що мріяла звільнити сина, приїжджала пізно увечері на електросамокаті, тож почути її комусь було украй важко. Відчайдуху з усім приладдям затримали напередодні працівники 11-ї вільнянської колонії. Ось світлини, що вони встигли тоді зробити. Сьогодні охоронці колонії, вгледівши за периметром зони відеокамери, прийшли поцікавитися, що тут фільмують журналісти. Утім, розповісти про затриману жінку відмовилися. Установа виконання покарань називається. Пожизненники, так? Так. Тут всі є. Як ви її знайшли? Є обходи території, є патрулювання і тому подобне. Кожні 2 години ходять, от так і знайшли, скажімо так. У прилеглих до в'язниці селах прагненню матері звільнити сина-убивцю ніхто не співчуває. Я теж мать, але ні. Як воспитала, то і отримала. Люди кажуть, до цього ще ніхто не додумався зробити під колонію з довічниками підкопу, бо це марна справа. У нас такого не було. В цьому віці, в цьому робити підкоп, як ото граф Монте-Крісто, чесно. Вікнам вдалося відшукати копачку, що нещодавно оселилася неподалік в'язниці. Її звати Інна. Невеличке селище Бикарівка за кілька кілометрів від в'язниці. Саме тут мешкає жінка, яка робила підкоп. Ось цей будиночок вона орендувала приблизно місяць тому. Щоправда, визнати, що саме вона та мати в'язня, жінка не схотіла. Хто ви? Перший раз слышу. А що, нам на лбу написано, чи що, не розумію? Извините. Та селянка, в якої копачка винаймає житло, певнить, це та сама Інна. Тобто злочину немає ніякого, так? Не знаю, сьогодні її визивають. Хто в неї там сидить? Син. А за що? Беже, пожизненно. Ну за що? Жінка, аби притягти до відповідальності. Щоправда, визнають, довести у суді, що відчайдуха рила підкоп саме до колонії з метою звільнення в'язня, буде важко. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ.